ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Тема сьогоднішнього ефіру – дві грандіозні події – 29 та 30 вересня. Вони об'єднали миколаївців з різних куточків області. І про ці події нам розкажуть сьогоднішні гості. Наталія Баштова, директор обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, а також заслужена артистка України. І Галина Стрілецька, провідний методист вокального жанру обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. Отже, розкрийте нашим глядачам інтригу, що це будуть за події. 29 вересня ми всіх миколаївців запрошуємо в університет імені Петра, Національний Петра Могили, на свято пісні наших батьків, де будуть виступати саме ветерани нашої області зі званням «Народний», ветерани праці, ветерани, які вже багато років у нас в культурі, аматори, які будуть дарувати свою творчість саме в цей день для наших ветеранів, які пройшли цілу історію, на шляху яких пройшла і пройшли і заводи, і будівництво нашого Миколаєва, і війна за плечами. От, тому ми всі хотіли би привітати і запросити на це свято. Ну, а 30 вересня в будинку молодіжному, будинку культури молодіжний, буде проходити самий престижний захід – це обласний конкурс імені Миколи Аркаса, конкурс хорових колективів. І в цьому заході приймають 17 хорових колективів. Це і аматорські, це і учбові заклади, це і ветеранські хори. Да. Тому саме на цей захід запрошені дуже багато гостей, поважне наше журі. Тому я думаю, що це конкурс дуже буде цікавий. Тому об 11 годині ранку в будинку культури молодіжний, ми запрошуємо всіх. Буде, до речі, виставка наших майстрів Прибужжя, які теж подарують свою майстерність. Тому захід буде дуже досить цікавий. Ну, оскільки ми вже перейшли так плавно до конкурсу, давайте, мабуть, одразу ж, які взагалі вимоги, поскільки творів будуть виконувати, може, які хто вибирає, чи була конкретна тема якась? Ну, конкретної теми, в принципі, такої не було, але в рамках проведення дня нашого Миколаївської області ми запропонували, щоб кожен колектив виконав по три твори. Це такого гражданського звучання патріотичного, про рідний край, про землю, про Миколаївщину або обробку наших композиторів миколаївських. Другий твір – це обов'язковий твір акапела, де дає високу майстерність виконання кожного колективу, показують її рівень. І третій твір ми взяли такий різноплановий – це жартівлива пісня. Тобто показати разножанрість, палітру репертуарну наших колективів, як вони працюють, тому що ви знаєте, що колективи на місцях, вони виступають у всіх видах цього жанру. І співають естрадні пісні, і співають і хорові пісні, і співають і різні, на різну тематику, і на різних майданчиках. Тому ми взяли таких по три твори, щоб показати якраз з різних боків наших хорових колективів, наших виконавців. І керівники дуже ретельно підготувалися, тому що перед тим, як вони будуть брати участь у конкурсі, вони давали заявки, ми переглядали, і кращі колективи, це Наталія, да, кращі колективи були відібрані на цей конкурс, може це обласний. Тому от такі будуть наші колективи брати участь. І традиційний це вже в нас конкурс, він вже 25 років, як започаткований в нашому місті, в нашій області, і він знаний. І на нього стараються приїхати дуже багато бажаючих. Ми надіємося, що це буде гарне свято масової такої гуртової пісні. А номера розподіляли? Там, можливо, будуть переодягатися чи готуватися? Чи одразу три пісні? Ні, одразу. Ви розумієте, для того, щоб
така склалася картина про колектив, яка їх, і оцінити їх виконавську майстерність і рівень, потрібно зразу заспівати три твори, зразу, щоб була картина, як вони співають, як вони ведуть. А костюм то це таке, він у нас традиційний, один український, там, в якому плані представляють колектив, тому що в нас є академічніші колективи. От, тому костюми згідно свого напрямку. Тому вони будуть не передягатися, номера підбирали на власний вибір керівники самі, але коректувалися і нашим центром народної творчості, тому що ми так не пропускаємо, коли пісні не повторюються ні одним колективом, і тому це буде цікаво. Знаєте, також свято, так? Ви знаєте, ми всі випускники нашого Київського, да, університету культури, Галина Петрівна і я, і згадуєш саме ті часи, коли ти сам приймав участь в таких конкурсах. Досить раніше Миколи Леонтовича був у нас конкурс в місті Києві, це всеукраїнський був конкурс, і всі абсолютно хори приїздили до міста до міста Києва. Це був наскільки серйозний конкурс, це наскільки треба було терпіння, виконавська майстерність. Самі метри були в журі, це Анатолій Авдієвський, ну, і Пашкевич. Ви розумієте, і там наскільки конкурс був досить, коли ми були саме студентами, і ця підготовка – це день і ніч. День і ніч ти саме працюєш над тим, щоб показати свою виконавську майстерність. І коли сьогодні проходить цей конкурс, це дійсно дуже такий у нас конкурс цікавий, і престижний, і іменний. Тому що хорове мистецтво, до речі, у нас Вінницька область дуже славиться саме хоровим мистецтвом, але в Миколаївській області теж є чим пишатися, тому що у нас теж є такий конкурс, і є хорові колективи, і слава Богу, що в цьому році вони є, вони всі живі, вони всі робочі, вони всі дуже талановиті, вони одягнені, у них досить сьогодні гарні костюми, гарне вбрання, і три підготувати твори, ви знаєте, це дуже велика робота, і акапельний твір – це саме головна показник, саме головний показник. І коли у нас збираються і очолюють журі великі, самі ведучі хормайстри нашої Миколаївської області, професура, а керівники хорових колективів – це випускники коледжа культури, університету культури, то ви розумієте, наскільки це дуже важливо, і люди переживають на цьому конкурсі змагання, яке буде змагання, да. То буде краще. Да. А очолює, до речі, от наше поважне журі, це професор, заслужений працівник культури Андрійчук Петро Олександрович, який приїде саме з міста Києва. Він є завідуючим кафедрою хорового мистецтва. Він вперше у нас приймає участь, до речі, Галина Петрівна давно його запрошувала, але в цьому році він таки дав згоду і завітає до нас, і буде стане саме головою журі. Це наші метри любимі, це Анатолій Ліч Затурян, Омелян Шпачинський, заслужені працівники культури, лауреати премії імені Миколи Гнатюка. Тому, ви знаєте, досить такі журі серйозне. Головащенко Людмила Олексіївна, це хормейстер з Українського драматичного театру, Столярова Лариса, це теж вона і хормейстер, і директор музичної школи. Тому я думаю, що і Михайло Федорович Дімітров, він теж хормейстер, до речі, і Галина Петрівна Стрілецька, і я. Тому всі мають фахову освіту саме хормейстерами, тому ми так переймаємося саме хорами, щоб вони у нас були. І якщо хто був на День області, ви мали змогу побачити на 80-річчя наші фольклорні колективи. Ви розумієте, якщо є хоровий колектив в районі, то є і фольклорний колектив, і вокальний ансамбль, саме виходці з цього хору. Тому фольклорний блок на 80-річчя був досить яскравим. Представили теж з різних куточків нашої області колективи.
От, тому ми дуже пишаємося тим, що Миколаївщина у нас все-таки хорова і хоровий спів. У нас прославляє Миколаївську область. Наші колективи дуже успішно виїжджають на конкурси, де теж є Андрійчук За межі області. за межі області, да, який теж очолює деякі конкурси. Виїжджають і на Сорочинський ярмарок на фестивалі, от, і на міжнародні фестивалі. Ви знаєте, і хор Фоміних у нас дуже яскравий, які виїжджає, привозить всі гран-прі. І наші аматорські колективи, які теж їздять і по всій Україні, і прославляють нашу Миколаївщину, і досить яскраво і престижні привозять місця. В цьому році вже відбулося декілька всеукраїнських. І хто знає, можливо, на наступний рік це також буде всеукраїнський конкурс. Ну, у нас в цьому році був пісенний драйв саме естрадного такого вокального співу. І, до речі, теж в нас була номінація «Фольклорні колективи», і багато колективів представили саме свою творчість. Можливо, ми перейдемо і на всеукраїнський фестиваль і хорового мистецтва, тому що хори – це сьогодні ізюмінка така, яку треба берегти. І у нас дуже багато глини підтримки. Я вдячна за ті семінари, які ми проводимо, школу майстерності, сценічної культури, виконавської майстерності. І слава Богу, що в нас є такі викладачі, як Анатолій Лізатурян, Мляр Артемович Пачинський, які ніколи не відмовили в тому, щоб наші випускники, ви розумієте, на роботі, коли працюєш, дуже багато роботи. Люди працюють над тим, що сьогодні громада замовила, ті саме такі твори, які більш востребовані, більш веселіші. А тут саме вже професіоналізм колективу, на якому він рівні, це вже показує саме конкурс хорових колективів імені Миколи Аркаса. І ви казали, що будуть майстер-класи. Що будуть за Да. майстер-класи, і наскільки я розумію, це буде рукоділля. Це по декоративно-прикладному мистецтву, коли виставка буде передувати цьому конкурсу. Тобто, в нас складається із двох частин цей конкурс. Перше буде в нас традиційна Миколаївщина, це виставка у фойє, а потім переходить у Для глядачевий натхнення. зал, де буде проходити конкурс. Тому, звичайно, на виставці будуть майстер-класи, показувати Миколаївщина традиційно всіх видів нашого мистецтва традиційного, які в нас побутують у нас на Миколаївщині. А далі конкурс сам буде, там майстер-класи будуть давати наші учбові колективи, тобто і хоровий колектив «Барви» із університету Сухомлинського, Ірина Парфєнтьєва буде давати по академічному співу. І, звичайно, народний ансамбль пісні і танцю «Прибузький» із Миколаївського коледжу культури і мистецтв по народному співу Анатолій Заторян покаже вокально-хореографічну композицію, який на сьогодні дуже жанр мало розвинутий, тому що ансамбль пісні і танцю, самі знаєте, скільки це потребує виконавських одиниць і скільки підготовки, він буде давати по народному співу. Тому є на що подивитися і відпочити. І шанувальники хорового співу, я думаю, що завтра отримують таку від хорового співу, від гуртового співу. На сьогоднішній день він у нас, ну як вам сказати, не всі знають пісні. Отако збираються на конкурси, звичайно, колективи знають, а якось є там якимось ювілеї, там чи застольні. Наш народ погано знає в нас на Миколаївщині пісні. Тому от якраз конкурс хорових колективів, оцей гуртовий спів, буде мати змогу послухати шанувальникам, оцінити і як приєднатися і поспівати разом. Особливо ті, хто знають, так? Щоб Особливо ті, отримати знають якусь пісні. віддушину трошки. Звичайно, звичайно. Знаєте, це коли співаєш, чуєш українську народну пісню, а наш народ вважається український саме співочим, то чому нам не співати і не возвеличувати це наше надбання, яке у нас є на сьогоднішній день, яке не підкупне, яке ще не продажне, яке є мірило нашої держави, культури, маю галузі культури. Знаєте, замісник голови обласної ради Кухта Іван Васильович започаткував був свій час в Снігирівці для випускників шкіл саме такий конкурс на краще виконання української пісні. Воно дало свої плоди. Якби в кожному районі були такі конкурси, наша би молодь сьогодні би знала дуже багато українських пісень. Да, там були грошовий приз, був досить таки великий, Стимул. 10 тисяч, да, за краще виконання. І наскільки я з ним розмовляла, він би і далі таки започатковував би конкурси саме
пропаганду збереження саме української пісні, народної, народної пісні. Це сьогодні велика у нас проблема. Ми сьогодні говоримо про патріотизм, але патріотизм – це саме сьогодні обрядовість, це саме сьогодні виконання українських пісень. До речі, у нас буде на 14 жовтня проходити велике свято до Дня Покрови. Ми всіх запрошуємо на вулиці Соборній о 12:00. Буде проходити дуже яскраве дійство, весілля, обряди саме з весілля. Це вперше. Це будуть і хореографічні колективи, і вокальні, і обряди, і троїсті музики. Все, що тільки можливо, буде дуже яскраве. І наші майстри з області приїдуть, і випічка, і всякі вироби весільної тематики. Тому ми всіх запрошуємо 12:00, 14 жовтня. Я думаю, що у нас ще буде анонс по цьому святу. Тому ми все сьогодні робимо для того, щоб зберегти українську пісню, звичаї, традиції. Тим паче, у людей є можливість, так і нові інструменти з'являються, нові можливості, навіть ці комп'ютеризовані всі. Будь ласка, тільки розвивайтеся. Пісні все. Головне і музика, і текст. Якби, мабуть, завжди вдумувалися в текст, особливо української пісні, то тут... Це головне. Як кажуть, у пісні саме дуже велике значення має поетичний текст. Як його розкрити сюжет, як його донести до слухача і до глядача, це саме головне. І тому і ставиться вперше. У нас є один з критерій розкриття змісту і розкриття сюжету. Тому отак от наші керівники стараються брати такі твори, які б не повторювали, які за душу. Так, тому що, як кажуть, громадянського патріотичного звучання, от яке буде зараз звучати у нас на обласному святі, пісні наших батьків. Ви розумієте, чому ми цей захід взяли? Пісні наших батьків, казалось, да? Ми заглядаємо в історію, що співали, тому пісні наших батьків, діди, прадіди, як ця пісня з'явилася до нас, дійшла, до нашого покоління, і не хочеться забувати, що вони співали. І тому цей захід був у нас запропонований як огляд, коли співали наші ветерани праці, ветерани війни, очевидці війни праці, а зараз діти війни, інваліди співають ці пісні і передають наступному поколінню, молодим. І це має дуже велике виховне значення для молоді, тому що ми будемо проводити його у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили, там, де є багато молоді, і де приїдуть саме ветеранські колективи, і будуть виконувати твори, звичайно, передаватися, і буде робота з залом, як будуть співати ті, які... Це буде міжнародний день людей похилого віку. Тобто це ж ті ж самі ветерани, які будували заводи, які живемо ми за надбанням їх праці поки, те, що вони зробили. І тому віддати дань, шану і повагу тим людям, які будуть зараз мають похилий, як кажуть, вік, з чиїми руками це зроблено. Тому це велике завдання. І тому наш Центр народної творчості вирішив зробити таке, провести їм отаке свято, зробити, як пісні наших батьків, що вони окунулися в свою юність, у свою молодість. А чому на університеті? Тому що це був один із історичного значення, тому що десь зараз Могилянська академія, там було перше професійно-технічне училище заводу імені Шизелого Комунару, а де будувалися кадри. І оці всі молоді люди йшли на завод, де і прохідна заводська, і де мілий зустрічав їх, і де кохалися вони, де збудовували, працювали, де династії працювали. Це всі наші корабели. Ми забули, що не забуваємо, що наше місто, по суті, місто корабелів вважається. На якийсь час, може, та перепинилось будування, але все рівно це історично складено так, що ми корабели, і ми всі ті люди, які пройшли оті робочі стапеля, як ми казали, кажемо, вони живуть, їм хочеться віддати цю дань, вклонитися їм, сказати дякуємо за те, що ви живі, що ви маєте змогу збиратися і співати.
І тому, я думаю, от Наталія Анатоліївна запропонувала провести таке це свято для напередодні якраз цього дня похилого віку, тому вважається ще міжнародним днем ветеранів. Тому що ветерани праці, як кажуть, я вже теж ветеран праці, але ж там ті люди, які будували оці наші мости, кажуть, фабрики, це їм велика шана і вдячність за те. І тому ці пісні – це всього лише якась частиночка тої вдяки, пошани їм за те, що вони окунулися в свою юність, молодість, поспівали і сказали, що, ну, що це їхнє було те, чого не віднімається. Бо молодість і юність, вона дається один раз. І ви знаєте, я коли з ними зустрічаюся, коли дивлюся на їх очі, як вони горять і не сумують, не дивлячись на сьогоднішній день, що вони якось трохи покинуті, що вони не так до них ставляться. Все рівно вони не здаються, тому що, я хочу сказати, що в цей день буде якраз 60 років, ще Раді ветеранів 60-го комунару клубу, і вони збираються, і які вони молоді душею. Мені хочеться запросити завтра всіх, хто має нагоду, хай прийдуть на 10-ту годину у Могилянську академію і послухають пісні, поспівають і скажуть, подякують тих ветеранів, які будуть сидіти в залі. Дуже цікава програма, буде насичена. Знаєте, коли ми готували цей захід, то ми думали запросити тільки 4 наших народних колектива зі званням «Народний», який би привітав ветеранів, тому що ми знаємо, що вони збираються, і хотілося подарувати би їм такий яскравий концерт. Але область відгукнулася на цей захід наскільки активно, тому що в кожному районі є колектив ветеранів, колектив ветеранів там похилого віку, да, ветеранів праці, ветеранів війни. І ми хочемо приїхати. І ви знаєте, з кожного, напевно, району, да, дуже багато колективів відгукнулося саме приїхати на цей захід. І завтра, хто побуває, ви побачите цей драйвовий захід, ветеранський драйв, який вони завтра покажуть. Ми вдячні хореографічним колективам, які відгукнулися теж привітати наших ветеранів. Тому я думаю, що в нас був пісенний драйв молоді, а це буде пісенний драйв ветеранів. І я пропоную, у нас не так багато часу залишилось, а для нашого ефіру ви представили фоторяд. Тому пропоную подивитися і пригадати всіх тих, хто співали. І я так розумію, хто буде співати. І буде співати да, на цьому Давайте заході. Давайте подивимося. Який скажімо так, найчастіше бере участь у всіх заходах, найактивніший? Я хочу сказати, що традиційно у наших заходах беруть колективи, які вже мають і традиції свої, і пісенні традиції, і беруть участь постійно. Це вітовчани з Палацу культури Карабельний, Баштанський районний будинок культури, Первомайщина, завжди беруть кращі місця, Миколаївський район, там і Радсад, і Степове, вони завжди поруч. І Новодеський народний хор завжди бере участь. Ну, ви знаєте, дуже багато колективів з різних регіонів. От, якщо ми дивилися зараз оцей фоторяд, там з Кривоозера буде виконавці, з Первомайщини, ми вже говорили, з Баштанщини, з Очакова. Дуже активно зараз Очаківська міська рада об'єднала вже багато колективів із району взяла і себе. І зараз дуже такий барвистий букет в них цих колективів. У нас, то буде особливо клуб ветеранів,
народний хоровий колектив, він завжди бере участь. І в які конкурси тільки не є, він бере. Антоніна Гай, і вона така активна, і тому приємно бачити, що от ветеранські колективи, але і молодіжні колективи є. От Снігурівський будинок культури представить молодий керівник, зовсім інший колектив, зовсім іншого напрямку сучасного, але вона все-таки намагається показати роботу, що співають люди. От, життя не стоїть на місці. Є традиційне, а є сучасне, і яке є за молоддю є майбутнє. Наша молодь завжди хоче, скажімо так, виразитися, показати себе, а от в таких колективах зазвичай прям себе так не покажеш. Я вам хочу сказати, що ми молодь теж не забуваємо. У нас буде проходити конкурс «Барвінковий спів», де теж будуть показувати своє мистецтво хорові колективи дитячі саме. От, тому ми дбаємо про те, щоб після ветеранів залишилася молодь і діти, які теж шанували хорове мистецтво і співали. Тому ми підтримуємо всі верстви населення, і ветеранів, і сьогодні середнє покоління, і дитячі, і молодь, і учбові заклади. Ми з усіма співпрацюємо, запрошуємо до роботи. Роботи дуже багато, тому що культуру треба сьогодні берегти, лілеяти, і наші таланти треба, щоб вони процвітали в нашій Миколаївській області. Дякую вам за цю корисну інформацію. Я сподіваюся, наші глядачі, які дивилися сьогоднішній ефір, обов'язково долучаться до цих заходів, отримають насолоду. Дякую ще раз, що були з нами. Зустрінемося рівно за тиждень.